У День гідності та свободи в Тернополі вшанували борців за Україну. Поблизу пам'ятника Небесній Сотні на площі Героїв Євромайдану священники помолилися за загиблих під час Революції Гідності та російсько-української війни. Тут, на мирній території, ми повинні належну шану і честь віддати тим героям, які вже загинули на Майдані, тим героям, які загинули на війні, ну і тим героям, які захищають неньку Україну. Це наша гідність, ми українці, ми того вартуємо і ми того гідні, щоб молитися за упокій померлих, але віддавати належну шану тим, що захищають нас. Після молитви до пам'ятника Небесній Сотні поклали квіти. Тернополянка Ольга Цеплик розповідає, її хор щодня виконував українські пісні під час Революції Гідності в Києві. Я не могла не прийти, щоб не пом'янути і не вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Всіх героїв, які загинули за волю і незалежність нашої України. На початку Революції Гідності і кожен день. Я є член хору національно-патріотичної пісні «Заграва» Палацу культури «Бразиль». І коли Революція Гідності в Києві, ми там, ми співали нашого славного поета пісню «Не вір Москві, бо буде зрада». І ми думали, ох, вже недовго ми будемо її співати, а який в нас буде новий репертуар. Але й до сьогодні ця пісня «Не вір Москві, бо буде зрада», вона є символом, гімном нашого хору «Заграва». Нагадаю, День гідності та свободи в Україні відзначають 21 листопада згідно з указом президента від 2014 року. Під час Революції Гідності загинули 105 людей. Їх назвали «Небесна Сотня». Серед них семеро жителів Тернопільщини – Василь Аксенин, Тарас Слободян, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Устим Голоднюк, Назар Войтович та Олександр Капінос. Їм усім посмертно присвоїли звання «Герой України». Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.